сегодня слышать Божье Слово. И кто знает, чем сегодня особенное служение? Так и так. Тому я перемикаю себе зараз на українську мову. І ті, хто не розуміють цю мову, то вже не моя проблема, то вже є ваша тепер. Тоді це вже ваша проблема, це не моя. А якщо що, якщо я не знаю щось, як сказати українською мовою, то я переходжу на який там волинський чи луцький язик, мову, переходжу на ту мову, ви розумієте? Так, на суржик. Але, по-перше, я хотів сказати, знаєте, сьогодні я стояв тут під час поклоніння. Всі розуміють українську мову чи ні? Тут нема наших. А мою українську ви розумієте, все, супер. Тоді супер, перекладач не треба. Ви знаєте, я сьогодні стояв тут під час поклоніння, і таке мені прийшло розуміння. Завжди ми проповідуємо, хтось, може, не знає, або хтось вже помітив, завжди у протестантських церквах найголовніша частина служіння – це є сама проповідь, так? Проповідь Слова Божого. І знаєте, я завжди намагаюся сформулювати собі, завжди намагаюся намалювати собі таке уявлення, чому я це роблю, або чому щось трапляється, щось відбувається, чому? Я задаю завжди собі запитання, взагалі-то треба задавати собі запитання. І знаєте, я прийшов до такого висновку, стоячи тут, що проповідь Слова Божого має під собою три резона, три причини, три, як ще це сказати українською мовою, причини? Причини? Так і буде, нехай. О, добре. Ви бачите, ми як з'ясовуємо з вами. І так, які три причини для проповіді Слова Божого? Перше, на проповіді ми завжди говоримо про те, перше, який Господь. Ми маємо зрозуміти, ми маємо усвідомити, який Він є. Який Він є, у якого Бога ми увірували, який Він є. Друга причина для того, щоб проповідувати Слово Боже, що хоче зробити Господь. Що він намагається зробити, що він хоче зробити. Церква має про це знати. Діти Божі мають про це знати, вони мають жити цим. І третя, дивіться, третя причина, знаєте яка? Що тепер маємо робити ми? Все так просто. Хто такий Господь, що він хоче зробити, що маємо робити ми? Якщо церква завжди буде усвідомлювати ці три прості речі, люди, ми будемо завжди з вами щасливі. Тому що, можливо, в нас не буде всього того, чого ми хочемо для свого життя. Але ми будемо знати, хто такий Господь, чого Він хоче, що нам треба робити. Правда? Це ж дуже позитивна річ. Але сьогодні проповідь буде дещо про інше. Ви знаєте, я сьогодні, готуючись до цієї проповіді, мені прийшла така картинка. Я б сказав так, да, картинка. Малюнок такий у моєму уявленні прийшов. Хто пам'ятає, що завжди робив народ Ізраїлю до того, як вони виступали, або перед тим, як вони виступали проти ворогів у війні? Хто пам'ятає? Вони славили Бога, вони прославляли Бога. І знаєте, що таке прославлення? Прославлення, якщо сьогодні ви чули другу пісню, да? Як там пісня? Про любов твою співаю я. І знаєте, я такий собі теж, стоячи тут, я уявляв, як зараз, якщо йде битва, наприклад, щось, яке йде, якийсь бій йде. І знаєте, це неприродно під час бою співати. Під час бою людина думає про щось, вона думає про щось таке, знаєте, далеке від, або там, знаходячись там, вона думає про той бій, але ніхто не прославляє Бога. І що Бог наказав робити ізраїльському народу? Він наказав, перш ніж ви вступаєте у цей бій, завжди славте Бога. Поставте поперед свого війська, поставте групу прославлення, поставте тих, хто буде співати, тих, хто буде грати і таке інше. І знаєте, я усвідомив таку просту річ. Чому? Тому що коли грає прославлення, ми завжди відчуваємо дух перемоги. Хто відчуває це? Коли ми співаємо, коли ми славимо Бога, коли ми плескаємо у долоні, коли ми розуміємо, що зараз щось трапляється у духовному вимірі, щось трапляється, щось те, що ми не можемо зрозуміти, сформулювати самі собі, але воно трапляється. Саме тому, друзі, коли настає перемога, а будь-яка війна скінчується, вона скінчується перемогою. І перемога буде завжди на боці тієї країни або тих людей, хто на чиєму боці є правда. А правда, ми знаємо, що вона є зараз, вона є, ну так же, воно вже так стало, що правда є на українському боці. Ну так воно є, дійсно. Але що я хочу сказати? Перед тим, як настане перемога, друзі, є така штука, яка називається сезон перемоги. Знаєте, коли скінчується літо, ми відчуваємо, що наступним сезоном буде що? Весна, так?
Ні, осінь. Ми вже кажемо, літо, пам'ятаєте у цього класика? Уж літо осінню дишало. Бачите, літо завжди переходить у наступний сезон. Те ж саме, друзі, коли є сезон війни, буде, обов'язково буде сезон перемоги. І коли цей сезон наближається, дуже важливо, щоб ми з вами розуміли, усвідомлювали, що будь-який сезон перемоги, він починається у духовному світі. Він починається у духовному вимірі. Саме тому я хочу сказати вам, я відчуваю, я не буду казати зараз, що скоро дуже буде перемога, але я відчуваю, що настає сезон перемоги. Я не знаю, як це буде. Я не розумію, що ми будемо чути в новинах, але я відчуваю в своєму серці, в своєму дусі, я точно, глибоко переконаний, що настає сезон перемоги. Можна здати, можна сказати амінь, слава Богу за це. І знаєте, я не намагаюся сьогодні бути військовим або політичним експертом і сказати, ми перемагаємо. Ні, я просто кажу те, що відчувається в дусі, що відчувається в серці. І я знаю, що Бог, він ніколи не дає нічого, він ніколи не розкриває нічого в духовному світі, якісь таємниці, якщо він не буде це робити, якщо він не зробить це. І я не хочу сказати, я пророк, я кажу, що буде перемога. Ні, це не так. Але я відчуваю, що настає сезон перемоги. Ви знаєте, коли 24 лютого почалася ця війна. Знаєте, коли якісь жахливі речі відбуваються в нашому житті, у нас завжди є реакція. У кого була реакція 24 лютого? Хтось відчував страх, хтось відчував жах, хтось відчував біль. Ну, люди відчували різні, у всіх були різні відчуття. Якщо ви спитаєте мене, що було в мене, я вам скажу так, можливо, це дуже так, недуховно. Можливо, це не духовно, але, я не знаю, як це сказати, ну ладно, скажу. У своєму серці я відчував одну фразу. Руський воєнний корабль. Що я маю, зрозуміти мене, я не кажу нічого плохого, нічого поганого. Я маю на увазі, що я відчував, і я глибоко був переконаний, що вони не мають на це права. Знаєте, ніякого жаху, ніякого страху. Тільки, знаєте, таке? Ні. Я б не сказав впевнені, знаєте, відраза. Відраза, яку ти відчуваєш. Знаєте, що таке відраза? Отвращення. Відраза до тих людей, котрі йдуть сюди. І я знав, що якщо така є відраза, нема ні страху, нічого такого. І я знаю, якщо це трапилось, ще раз скажу, будь ласка, зрозумійте мене правильно, тільки зрозумійте мене правильно. Я не кажу, що ця фраза, вона вірна, і я проти всіх цих бранних слів. Я кажу, я маю на увазі, що саме ця фраза, вона відобразила позицію українського народу до тих загарбників. Вони думали, що коли вони прийдуть, тут всі будуть у страху. Але ні. Але ні. І знаєте, що я зараз відчуваю? Я відчуваю, що цей дух перемоги, він більше і більше, з кожним днем він буде більше і більше і більше. Ми будемо його відчувати. Але я хочу, щоб ви зрозуміли, першими це мають почати Церква Божа, це мають почати діти Божі. Саме тому я сьогодні маю таке прагнення проповідувати на таку тему. Тема сьогоднішньої проповіді – починай сезон перемоги. Починай. Знаєте, як ми розуміємо, що близиться зима, наприклад, люди починають утеплювати свої дома, так? Як ми розуміємо, що настає весна, люди починають відклеювати цей скотч зі своїх вікон. Як ми розуміємо, що настає літо, ми йдемо і всі купуємо там купальники, плавки, шорти, починаємо купувати. Як розуміти, що йде осінь? Всі намагаються піти і купити щось там, знаєте, на зиму, утеплюватись. Тобто сезон починається, і коли сезон починається, люди, я хочу, щоб ви розуміли, починаємо сезон перемоги, дивіться сюди, бачите? Починати сезон перемоги, знаєте, коли в Давида почався сезон перемоги? Тоді, коли він перемагав ведмедя, тоді, коли він перемагав льва, тоді, коли він перемагав всіх тих вовків, може, я не знаю, когось, але він перемагав. В нього сезон перемоги почався проти Голіафа. Дивіться, коли він підійшов до того струмку і взяв з того струмка 5 каменюк. Як ви гадаєте, він взяв тих 5 каменюк навіщо? Навіщо він взяв 5 каменюк? Хто скаже мені? Щоб перемогти. Дивіться,
Для чого він взяв 5 каменюк? Хтось каже, ну щоб нести, на всякий, про всяк випадок. Хтось каже, ну щоб було чим мітати. Хтось каже, ну щоб намагатись змагатись з тим Голіафом. Ні, ви не розумієте. Він взяв 5 каменюк, щоб його перемогти. Він не йшов програвати. Він йшов, розумієте це? І знаєте, що я усвідомив? Що війна, вона наклала великий відбиток на великий прошарок українського суспільства. Знаєте, який це відбиток? Відчуття поразки, відчуття неспроможності, відчуття якогось, знаєте, безісходності, безвиходдя. Це відчуття, люди, воно відчувається. Хтось каже, та нічого не буде. Біжіть звідси всі. Куди? Куди біжати? Куди бігти? І навіщо? Якщо починається сезон перемоги. Але це треба розуміти, це треба відчувати, це треба усвідомити у своєму житті. Я хочу вам прочитати одне місце з Писання і з Біблії. Це буде книга пророка Ісаї, 7 розділ, з 1 по 9 вірші. Або стихи, можна сказати. Стихи, да. Якою там мовою? Західною мовою, західноукраїнською мовою, стихи, а нашою мовою вірші. Вірші буде. Ну, я так прикалуюсь. І так. І сталося за днів Ахаза, сина Іотама, Узійного сина, царя Юди. Вийшов Рецін, цар сирійський. І читайте, люди. І Пеках, син Ремалін, цар Ізраїлів, до Єрусалиму на війну на нього. Скільки було царів? Нічого не нагадує вам? Так буває, да? Є, знаєте, є такий вислів. Дурак дурака видить. І вони ж паруються, знаєте? Ні, там дурак дурака. Вони паруються, люди. Вони паруються. Ви знаєте, що люди, які нерозумні, вони паруються завжди. Тому що, знаєш, один сказав щось нерозумне, він сказав, а, молодець. Той сказав нерозумне, молодець. Кукушка хвалить петуха за те, що хвалить он. Вони завжди паруються. І ось вони спарувались для чого? Щоб вийти на війну на нього та не міг звоювати його. Не міг. Спарувалися двоє великих країн, щоб заволодіти однією маленькою країною, але не змогли завоювати його. Але давайте ми зараз з вами пройдемо і зрозуміємо, що передувало цьому і не міг звоювати його. Другий вірш. І сповіщено Давидів дім, і сказано, став табором Арам у землі Єфремовій, і захиталося серце його, і серце народу його, як хитаються лісові дерева від вітру. І сказав Господь до Ісаї, вийди напроти Ахаза, ти та твій син Шеар-Яшуб до кінця водовіду горішнього ставу на биту дорогу поля валюшників. Валюшників, да. Так написано, я не знаю. І скажеш до нього, стережися і будь спокійний, не бійся, а серце твоє нехай не м'якне. Я хочу сказати вам сьогодні, нехай твоє серце не м'якне більше. Коли ви чуєте ці новини, погані, може, новини, або хтось там зараз, він бахне зараз тим, нехай ваше серце не м'якне. Через два залишки тих димлячих головешок від полум'я гніву Рецина і Арама сина та сина Ремалійного. За те, що Арам, Єфрем та син Ремалійн радили проти тебе лихе, радили, це згуртувались. Я ж кажу, вони гуртуються. Вони ж і шукають один одного завжди. Радили проти тебе лихе творячи, говорячи, ходім на Юдею, та її налікаємо і здобудемо для себе. Здобудемо для себе. Що здобудемо для себе? Юдею. І настановимо царем серед нього та Ваїлова сина. Бачите, ну нічого не змінюється. Те ж самий сценарій. Нічого не змінюється. Януковича навіщось викликали там у Білорусь на самому початку війни. Що вони думали? За три дні. І постановимо. І настановимо царем. Так сказав Господь Бог. Цього що? Не станеться і не буде. 256-й день війни. 255-й день війни. Знаєте чому? Цього не станеться і не буде. Чому весь світ зараз він каже? А як це можливо? Тому що Господь каже. Коли він щось каже, друзі, ми маємо чути і розуміти, що він каже. Дивіться, світ, який не знає Бога, він завжди реагує на результат.
Але велика проблема, коли діти Божі, котрі мають знати свого Бога, вони теж слідкують за результатами, але не розуміють, що трапляється. Це проблема. Господь сказав, цього не станеться і не буде. Восьмий вірш. Бо голова Араму – Дамаск, а голова Дамаску – Рецин. Та ще 65 літ, 65 літ, і буде зламаний Єфрем так, що перестане бути народом. Вам нічого це не нагадує, ці слова? Читайте Біблію. Як казали колись, як я навчався у університету військовому, казали, учіть матеріальну часть. Діти Божі, читайте Біблію. Там все написано і навіть більше. І дивіться, 9 стих. Я знав, вірш. А голова Єфрему – Самарія, голова Самарії – син Рімалін. І дивіться, якщо ви не повірите, то не встоїте. Я хочу сказати сьогодні, дуже важливо для дітей Божих, для церкви Божої, для кожного християна усвідомити, що каже Господь. А він каже, якщо ви не повірите, то ви не встоїте. Друзі, я хочу сказати, якщо ми дійсно хочемо з вами або мріємо про перемогу України, ми маємо зрозуміти, усвідомити, маємо почати жити і починати сезон перемоги. Треба почати сезон перемоги. Треба вже готуватись. Не треба готуватись потім, коли вже знаєте, по телебаченню об'являть і скажуть нам, все, ми перемогли, ура, ми перемогли. Ні. Друзі, ми починаємо святкувати тоді, коли ми знаємо, що каже Господь. І коли ми усвідомлюємо, що каже Господь, то ми маємо реагувати на це. Саме тому, друзі, про що кажуть ці вірші? Давайте я вам так прочитаю. Ми, світ навколо нас, не має надії, тому шукає підтвердження або... Шукає підтвердження для цієї надії в оточуючих обставинах. Але віруюча людина має мати за фундамент Бога, Його слова і Його бачення життя і обставин. Амінь. Як віруюча людина живе? Біблія каже, що віруючі, вони живуть тим, що вони не бачать, так? Або тим, що не є видимим. Навіть те, що ми не бачимо, не є достатнім аргументом для того, щоб не вірити, що воно не існує. Навіть ми, якщо ми його не бачимо. Саме тому, друзі, я хочу, коли ми говоримо про перемогу або про сезон перемоги, ми завжди маємо запитувати себе дуже прості питання. Наприклад, що сьогодні дає тобі переконаність або впевненість у майбутньому? Що це? О, курс долара знизився. Ху, слава Богу, життя кращає. А хтось каже, о, так, дітки виросли, віддамо замуж, одружимо, нормально, пенсію забезпечено. Що дає тобі впевненість в майбутньому? Що переконує тебе, що твоє майбутнє, воно буде правильним, воно буде добрим, воно буде гарним? Що дає цю переконаність тобі? Де ти знаходиш? Звідки ти береш для себе інформацію, як дитина Божа, як християнин? Звідки, як віруюча людина, ти знаходиш для себе фундамент, на якому ти будеш стояти? Звідки він? Він має бути від Бога та Його Слова. Якщо не так, люди, тоді, я скажу вам так, ми будемо святкувати перемогу на два дні пізніше, ніж всі інші. Тому що багато віруючих людей не читають новини, не дивляться телек. Саме тому ви будете святкувати перемогу, коли на вулиці буде шумно, і ви скажете, а що таке? А там щось трапилось? Так війна скінчилась. Коли? 3 дні тому. Ой. Розумієте? Ми маємо святкувати заздалегідь. Тобто тоді, коли Бог виносить своє визначення перемоги. Коли Він каже, все, перемога починається. Все, вона вже починається. І ми маємо розуміти це. Ми маємо знати, коли це трапляється. Ми маємо відчувати і розуміти, коли це трапляється. Тому, друзі, що ми бачимо у цьому місці з Біблії? Ми бачимо людей, дивіться, бачите, він йому каже, якщо ти не повіриш, то ти не встоїш. Ми бачимо людей, ми бачимо народ Божий, який потрапив у складне становище, проти якого воюють зараз, проти якого б'ються дві сильні держави, два сильних вороги. І що трапляється? Люди, які вірили у Бога, не вірять, що він може їм дати перемогу. Бачите, він каже, якщо ти не повіриш. Якщо ти не повіриш. Тобто він не вірив.
Ці люди, вони не усвідомлювали. Бог мав, Бог мусив знайти Ісаю, пророка, для того народу і сказати, я посилаю тебе, тому що ці люди, вони не вірять, що вони можуть перемогти. Вони не усвідомлюють цю перемогу, вони не відчувають її, вони не переконані, що вони переможуть, саме тому я не можу дарувати їм цю перемогу. Знаєте, люди, коли є така у боксі, професійному боксі є така штука, називається дуель поглядів. Хтось знає, бачив, коли два боксери, вони стоять і витріщаються один на одного чомусь. Але це дуже важливо. Знаєте, що трапляється? Що трапляється під час цієї дуелі поглядів? Вони дивляться один одному у очі, і хтось з них, він здається. Тобто вони перемагають. На ринзі це вже відбувається те, що має відбуватись. Але перемога для багатьох з них, перемога відбувається саме під час цієї дуелі поглядів, яка буває там за день або за два до самого поєдинку. От там відбувається вона. Саме тому я хочу сказати ще до вас. Він каже, якщо ви не повірите, тобто вони не повірили. Вони знали Бога, вони молились йому, вони вірили у нього, вони будували храми, вони вірили, що Бог на їхньому боці, але вони не вірили, що вони можуть перемогти. Я хочу сказати вам, сьогодні, коли ми чуємо ці новини, якщо кажуть, йдіть у бомбосховище, йдіть у бомбосховище, але ми маємо бути з вами переконані, що ми перемагаємо. Це треба розуміти у своєму серці. Ніколи, ніколи не здавайся. Був колись прем'єр-міністр Великобританії Уінстон Черчилль. В нього є одна дуже коротка, але дуже видатна промова. І знаєте, коли він сказав цю промову? Він сказав, коли німецько-фашистські загарбники, вони зруйнували майже 70% Лондона. І він вимовляє на радіо одну дуже визначну промову. Знаєте, що вони під час цієї промови він сказав? Ніколи! Ніколи! Ніколи не здавайся. І це визначило перемогу. 70% твого міста зруйноване. Вони летять і вони бомбардують твоє місто. А він каже, ніколи, ніколи, ніколи не здавайся. Чому? Якщо ви прочитаєте біографію Черчилля, то ви зрозумієте, чому він саме так сказав. Я вам дуже рекомендую, прочитайте його біографію, ви будете дуже здивовані, що ця людина, вона скільки разів вона терпіла поразку, але він ніколи не здавався. Двічі його знімали з поста міністра внутрішніх справ. Двічі або тричі він був у полоні, коли він воював, він колишній військовий. Але він ніколи не здавався. Ніколи не здавався. Ми маємо з вами зрозуміти, друзі, ми маємо повірити, що Бог ніколи не програє. Ви скажете, я в це вірю. Давайте я вам прочитаю одне місце з Писання, з Біблії. Прочитаю для тих, хто... Та ми віримо. Євангеліє від Марка, 9 розділ, 24 вірш. Марка, 9 розділ, 24 вірш. Зараз батько хлоп'яти зі слізьми закричав і сказав, «Вірую, Господи!» Поможи. Батько приводить хлопця до Ісуса Христа і каже, його треба зцілити, його треба освободить. Ще один освободитель. І він каже, я прийду, тому що я вірую, але... Знаєте, мені це дуже нагадує багатьох християн. Ми живемо в перемозі, але завжди про щось нервуємо. Завжди! Ми завжди про щось нервуємо, тому що, Господи, все класно, на ізжогі. Ми завжди такі. Дивіться, він каже, я вірую, але поможи моєму невірству. Я скажу вам так, друзі, це проблема нашого часу, це проблема християнства у нашому часі. Я хочу вам дати зараз роз'яснення, чому це трапляється саме так. Це трапляється саме так, тому що у людей, які живуть у нас час, тобто у нас з вами, у багатьох, дивіться, прагнення до щастя, позитиву та комфорту, воно перемагає здоровий глузд християнина, щоб усвідомити, наскільки великий Бог. Тобто, багато людей, багато віруючих людей зараз мислять саме таким чином. Якщо в мене все в позитиві, якщо в мене все добре, і якщо в мене все класно, то слава Богу. А коли в мене все погано, я щось втрачаю, і в мене не все гаразд, то Боже, допоможи мені.
Ти можеш мені допомогти? Звичайно, може. Хто сказав, що не може? Хто сказав, що не може? Мої обставини. Обставини зараз, вони кажуть гучніше, вони промовляють гучніше до людей, ніж здоровий глузд, що Господь більший за все. Чому ця людина привела свого сина до Ісуса Христа? Хто мені скаже? Тому що вірила, що Ісус Христос може зцілити його дитину, так? Він приводить дитину до Христа і каже, я вірю, но помоги моєму неверію. Це, друзі, це, ну, як по-англійськи є, insanity, це безумство. Щось не гаразд з цим. Розумієте, щось не гаразд трапляється з нами зараз. Тому що ми віримо, що Бог є великий, але... Але є але. Ні, так не буває. Ми маємо з вами зрозуміти, люди, що зараз Бог саме такий, яким він був, коли він зцілював людей, коли він їх, я не знаю, звільняв, коли він давав перемогу юдейському народу, коли він робив все це, саме такий Бог він є і сьогодні. Він не змінився. Він не став слабший або сильніший. Він є такий, який він є. І знаєте, багато віруючих людей, у них, я вам так дам, намалюю вам таку картинку, щоб ви розуміли. Коли все добре, Бог сильний. Коли не все добре, тоді допоможіть Богу мені зробити добре. Воно так не працює. Воно так взагалі не працює. Я вам наведу зараз один приклад із Біблії, і ви зрозумієте, як воно має працювати. Повторення закону, второзаконня, повторення закону, 6 розділ, 15 вірш. Написано, бо Господь, Бог твій, Бог заздрісний. Російською мовою рівнітель, тобто рівнуючий. До чого він рівнує? А він рівнує, друзі, тоді, коли в нас все добре, і нам Бог не треба. Дивіться, у нас проблема. Наше прагнення до того комфорту виключило Бога, виключає Бога з нашого життя. І ми намагаємось його підключити тільки тоді, коли є обставини, з якими ми не можемо справитись. Але наш Бог є яким? Заздрісним, або хтось каже, ревний Бог, да? Ревний Бог. Наш Бог є такий. І знаєте, я вам скажу, люблячий і справедливий Бог, коли ми приходимо до нього як тривога, то він каже, без мене. Ні, Бог не може так робити. Бог твій є Бог, який заздрісний посеред тебе. Щоб не запалився на тебе гнів Господа Бога твого, і щоб він не вигубив тебе з поверхні землі. Наш Бог, друзі, він є люблячий та водночас справедливий. А може тільки люблячий? Ні. А може тільки справедливий? Ні. Він і люблячий, і справедливий. Саме тому Бог, коли ми забуваємо про нього в нашому повсякденному житті. Наприклад, хто з вас пам'ятає про Бога, коли ви, я не знаю, прокидаєтесь і чистите собі зуби? Хто пам'ятає про Бога? Хто у цей час усвідомлює його велич? Багато з нас роблять це на автоматі. Ну, я чищу зуби, я ж можу почистити. Я вам наведу один такий приклад. Був колись такий монах, католицький монах, блажений Августін. І він колись у своїх книгах він писав про себе одну таку річ. Коли він був відповідальним за кухню, він чистив картоплю. І перед тим, як він починав чистити картоплю, він завжди молився і казав, Господи Боже, допоможи мені почистити цю картоплю. Я вблагаю тобі, направляй мої руки, направляй мій розум, щоб я міг почистити цю картоплю, щоб люди, які будуть її потім їсти, вони були благословені і так далі, і так далі. Під час чищення картоплі він завжди молився, дякую Боже, що ти зараз зі мною, і ти допомагаєш мені чистити цю картоплю. Коли він скінчував чистити всю картоплю, він казав, Боже, дякую, без тебе я б не міг цього зробити. Хтось скаже, в смислі, як це ти не міг би цього зробити? Ми всі, хто вміє чистити картоплю, підніміть руку. Всі. Як це я не можу зробити це без Бога? Ми всі вміємо чистити картоплю. Ми всі знаємо, як чистити картоплю. Саме тому, коли ми її чистимо, ми про кого не думаємо, не розмірковуємо. За Бога. Ми не думаємо, нам не треба він. Коли ми намагаємось підключити його, скажіть мені,
коли ми стикаємось з чимось, що ми не вміємо, ми не знаємо, як робити. Але наш Бог є Бог, який заздрісний. І він каже, ні, я хочу бачити, що ти потребуєш мене кожної миті твого життя. Я хочу бачити саме це. Я хочу розуміти, що я потрібен тобі не тільки тоді, коли є щось, що ти не можеш робити сам. Знаєте, люди, я скажу вам так. Є деякі дівчата, що не вийшли ще заміж. І, можливо, вони ніколи не вийдуть заміж. Знаєте чому? Тому що вони все вміють робити саме. Шафу зібрати можуть. Крісло, машину столкнути. І знаєте, вони такі незалежні дівчата. Я все можу робити сама. Чоловік думає, та короче. А що, навіщо її я? А що я зможу зробити поруч з нею? Чим я можу бути корисним? Вона сама собі і чоловік, і жінка. Нехай сама і живе. Це, звичайно, приклад. Це малюнок, який я намагаюся намалювати у вашому уявленні, щоб ви зрозуміли. Ми не можемо так бути з Богом. Бог, він хоче бути, він бажає бути переконаним, що ми потребуємо Його кожної миті нашого життя. Що ми думаємо за Нього, що ми потребуємо Його, що ми віримо у Нього кожної хвилини, кожної миті нашого життя. І якщо ми цього, ще раз кажу, якщо ми цього не потребуємо, тоді, коли приходить той час, коли ми потребуємо Його, він може просто стояти в стороні і сказати, окей, давай. Давай, вперед, я в тебе вірю. Ні. Друзі, саме тому хочу сказати, сезон перемоги. Це сезон, ми включаємось, ми готуємось, ми вступаємо у цей сезон, коли ми робимо 4 прості речі. Я хочу дати вам сьогодні 4 прості речі, які ми можемо використовувати кожного дня. І я скажу вам так, вони не тільки наближають нас і вводять нас у цей сезон перемоги. Ні, вони вводять твоє життя у сезон перемоги. Вони вводять не тільки війну і ці обставини, яких ми зараз з вами живемо. Вони вводять все життя. Вони можуть ввести все людство у той сезон перемоги, про яку завжди говорив Господь. Давайте прочитаємо зараз, що це мають бути за обставини. Але перед цим давайте візьмемо ще одне місце з Писання. Знову повернемось. Ісая 7:9. А голова Єфрему – Самарія, а голова Самарії – син Ремалін. Якщо ви не повірите, то не встоїте. Саме про це Бог хоче сьогодні, друзі, щоб ми з вами зрозуміли. Тому перше, з чого складається цей сезон перемоги, або як ми можемо входити у цей сезон перемоги. Перша річ, я собі записав. Пізнавай Бога більше, ніж ти пізнаєш своє життя. Пізнавай Бога більше, ніж ти намагаєшся пізнати життя. Хто з вас читає якісь книжки? Дивитесь якісь передачі, програми, фільми. Навіщо ви це робите? Скажіть мені. Я одразу скажу, це добре. Це супер, що ви робите. Це класно. Якщо в церкві... Підніміть ще раз, хто читає книжки? Підніміть руки. О, так у нас є будуще. Якщо хтось читає книжки, то це гарно. Це супер. У нас є майбутнє. Зараз таке питання. Навіщо ми це робимо? Я вам відповім, ми намагаємось пізнати життя та його таємниці, щоб покращити своє життя. Так чи ні? Ми намагаємось з'ясувати щось для себе. Ми намагаємось, як цей опит по-українськи? Досвід. Ми намагаємось перейняти досвід прийдешніх поколінь, щоб наше покоління жило краще, так? Ми намагаємось це перейняти, цей досвід. Ми намагаємось його взяти до свого життя. Прийняти до свого серця. Прийняти до свого розуму. Так чи ні? І це прагнення у деяких людей, воно буває таким сильним, що вони читають по 3-4 книжки за тиждень. Бачите, як люди хочуть жити краще? Добре чи це погано, скажіть? Добре. Але Бог каже... Пізнавати треба його більше, ніж ми намагаємось пізнати життя. Знаєте, в чому наша проблема? Ми завжди намагаємось пізнати життя краще, ніж Бога. Але скажіть мені такі, відповідіть мені, будь ласка, на таке просте запитання. На цій землі ми будемо жити вічно?
А де ми будемо жити вічно? З Богом, да? То кого нам треба познавати більше? Чи життя? А для багатьох людей це рівно. Багатьох віруючих це знак рівняння. Я пізнаю життя так само, як я пізнаю Бога. А для деяких я пізнаю життя навіть більше, ніж я познаю Бога. Саме тому, друзі, коли така людина, вона живе у сьогоденні, вона не дуже розуміє те, що вона Бога відклала на другий або третій план свого життя. Розумієте? І запрошує його у своє життя тільки тоді, коли трапляються невимовні обставини. Коли вона нічого не може вже зробити. О Боже, де ти є? Саме тому ця людина, цей батько, пам'ятаєте, він сказав, я вірую, але допоможи моєму невірству. Звідки то невірство взялося? Звідки воно береться? А це є, друзі, це є недолік того, що коли все було добре, то ми відклали Бога на який план? А деякі намагаються пізнати життя. Замінюючи це пізнання життя, цим пізнанням життя, пізнання Бога. Вони вважають, що це достатньо. Наприклад, якщо я багатий, це вже супер. Ні. Ти просто багатий. І все. Але ти не розумієш цього життя. Знаєте чому? Тому що коли приходить війна, як сказав один мій товариш, він сказав, ще 2 місяці тому я був мільйонером. А зараз... І дивіться, і знаєте, він не розчарувався у житті. Знаєте чому? Тому що в нього є Бог. Багатство, воно в тебе є, а потім його нема. А потім знову є, а потім знову нема. А потім знову є, а Ісус є завжди. То кого ми маємо пізнавати більше? Ісуса, да? А коли? Завжди. Це перше. Перша рекомендація, перша така штука, яка вам допоможе, дуже допоможе. Вона має вам допомогти. Друга. Велич Бога над усім своїм життям. Не себе самого або своє світосприйняття, а саме Бога. Знаєте, є багато віруючих людей, які живуть, вони так скажуть, вони вірують, вони сприймають Бога крізь призму свого особистого світосприйняття. Тобто Бог такий, яким я сприймаю світ. Бог люблячий. Чому? Тому що мені треба, щоб він був люблячим. Але він ще справедливий. Ні, я не вірю в це. Зрозумійте, Бог такий, який він є. Ми маємо його сприймати і величити його своїм життям. Тобто, я пізнаю Бога, і потім я дозволяю, я не можу сказати так, дозволяю, але я дозволяю Богу величити, моєму життю величити Бога. Тобто я не свій світогляд, розумієте, формую або щось змінюю в ньому. Знаєте, є багато християн, які намагаються покращити свій світогляд за допомогою Бога. Так воно не працює. Або ти починаєш усвідомлювати світ таким, яким його усвідомлює Бог, і Бог змінює твоє життя, або Бог стоїть в сторонці, він каже, окей, давай сам. Так воно не працює. Тобто ми не можемо величити Бога там, де у нас є складні обставини, а у інших обставинах казати, я сам все зроблю. Хто з вас молиться за їжу перед тим, як ви їсте? Хто молиться? Хто благословляє їжу? А чому? Ви що, самі не знаєте, як? Або ви не дуже, як сказати, довіряти? Або ви не дуже довіряєте вашій дружині та процесу приготування їжі, бо там, може, технологічна карта збилась. Ні. Знаєте, чому ми молимось? Я вчора спілкувався з Артурчиком. І Артурчик там їсть сирники, і я кажу, а ти помолився вже? А він каже, так я вже з'їв половину. Я кажу, окей, так можна ж помолитись. Він каже, а навіщо? Я кажу, так ти ж вдячний Богу, перший сирник був смачним? Так. Я кажу, ти вдячний Богу за це? Так. А другий який? Теж смачний. Я кажу, так подякуй Богу за це. А що так можна? Можна.
Я хочу сказати сьогодні вам, велич Бога всім своїм життям. Тобто, намагайся збудувати свою сім'ю не так, як ти це розумієш. Дивіться, ми з дружиною займаємось вже 12 років, цим проєктом «Анатомія шлюбу». Анатомія, да? Ми розуміємо деякі речі, багато речей ми розуміємо про сім'ю, про відносини. Але знаєте, я скажу вам так завжди, я завжди молюсь за свою сім'ю. Не тому, що я не знаю, як її будувати. Я знаю. І можливо, скажу так, можливо, я знаю навіть більше, ніж деякі люди. Або більше, ніж багато людей я знаю про сім'ю. Але це не робить мене переможцем у питанні моєї сім'ї. Тому що я можу знати багато, але в своїй сім'ї я не завжди можу це використовувати. Тому я потребую Бога. Тому своєю сім'єю і своїми тим, як я будую свою сім'ю, я теж маю величити Бога. Знаєте, наприклад, Саша, ти з 14 року, це вже 8 років, як ти був на війні, так? Ти ж розумієш якісь там питання у війні, маскування? Розумієш ці речі чи ні? Розумію. І знаєте, це саме опасне. Небезпечне, дякую. Це саме небезпечний час. Знаєте чому? Коли людина вважає, що він все вже зрозумів, це дуже небезпечний час. Тому що саме в цей час трапляються проблеми. Трапляються лиха. Ти втрачаєш оцю пильність. Ти її втрачаєш. Ти не величиш в цей час Бога. Ти не кажеш, Боже, як я це маю зробити? Але я знаю, як це зробити. Навіть якщо ти знаєш, як зробити. Знаєте, я не знаю точно, чи це так, чи ні. Хтось сказав мені, або десь я читав, що коли пілоти літаків, коли приходить в них такий час, коли вони стають впевненими в своїх діях, коли вже все роблять на автоматі, знаєте, що роблять керівництво? Воно відсторонює їх від політів. Відсторонює. Вони кажуть, ти не можеш літати. Чому? А тому, що ти втратив цю пильність. Ти втратив розуміння того, що тобі треба щось робити. Ти вже знаєш. Знаєте, ну, хто переключає, наприклад, на автоматі в себе там передачі в автомобілі? На автоматі ми це робимо. Ми навіть інколи ми повертаємо праворуч або ліворуч, ми не вмикаємо поворотник, ми не дивимося у дзеркало. Буває таке чи ні? Буває. І коли трапляються аварії, скажіть мені, коли ми дивимось, або коли ми не дивимось у тут дзеркало. Коли трапляються аварії? Коли не дивимось. Саме тому я хочу сказати, велич Бога всім своїм життям. Тобто навіть тими сторонами свого життя, у яких ти вже впевнений, ти вже пізнав Бога. Третя річ. Будь готовий вірою віднести свого ісяка на жертовний камінь. Знаєте, що я зрозумів? Я зрозумів, що між нами та Богом завжди стоять якісь ісаки. Знаєте, що таке ісак? Хто пам'ятає Аврааму, кого Бог дав? Як звали його сина? Ісаак. Скільки він чекав цього сина? Спочатку 90, а потім ще. Був це довгоочікуваний син чи ні? І знаєте, що трапляється? Коли ми отримуємо щось від Бога, цей Ісаак завжди стоїть між нами та Богом. Що Бог сказав Ісааку зробити, перш ніж він його повів далі? Сказав, принеси його в жертву до мене. І знаєте, я зрозумів, що для деяких християн відповіді, позитивні відповіді Бога на деякі їх молитви, на деякі з молитов, вони стають проблемою, яка далі їм блокує, да, і їх подальше життя. Вони не можуть розвинутись далі. Вони перестають це робити. Вони перестають відчувати потребу в Бозі, тому що вони вже отримали щось. Дівчина, ще не одружена така, знаєте, ой, я сьогодні з'їла три фасольки замість двох. Ой, ні, треба завтра з'їсти одну замість двох. І вона все рахує. А потім вийшла заміж така. Та що там? Де там? Да, слышали? Ти перестала за собою слідити. Так я сьогодні в чому не подозріваю. Розумієте? Друзі, розумієте, яка проблема? Тобто ми отримали щось, і це щось скаже, ну все, розслабся, все класно, все добре вже в тебе. Навіщо тобі той Бог? Це дуже небезпечна річ. І якщо ви дійсно хочете перемоги,
то ви завжди маєте бути. Знаєте, завжди маєте це робити. Один мудрий китайський філософ сказав, якщо ти хочеш миру, готуйся до... Тобто, якщо ти, якщо твоя армія буде потужна, ніхто ніколи не наважиться тебе, проти тебе воювати. Якщо твоя армія потужна, знаєте, чому росіяни розганяли усе цей міф про свою армію? Друга армія світу, друга армія світу. Щоб ніхто на них не нападав. І коли ти не маєш тої армії, то краще прибрехати. А українці сказали, так в нас нічого нема. О, давай на них нападати. Люди, зрозумійте, Ісаак, як найвище благословення твого життя, це не означає, це не кінець життя. Дитина, яку ти отримав або отримала, це не кінець життя, ще нічого не скінчилось. Ще треба цю дитину виховати. І треба виховати так, щоб коли тебе ховали, ця дитина сказала, вихована дитина сказала, слава Богу за мою маму або за мого тата. А не сказала так, слава Богу, здох. Ви розумієте? Треба це ще зробити. Ми потребуємо Бога. Я потребую Бога. Мені, я 27 років вже у Христі. 27 років я увірував. І я вам хочу сказати, я ніколи не кажу, що я вже все зрозумів. Я навіть так не вважаю, що я все зрозумів. Я тільки вважаю, що я усвідомлюю, що в мене зараз є відповідальність бути тут і проповідувати те, що я проповідую. Ось все, що я розумію. І робити те, що вже мені відомо. І просити Бога допомогти мені це робити, бо я не можу це зробити сам. Чим більше Бог тобі відкриває, чим більше Він тобі відкриває, тим більше ти розумієш свою неспроможність зробити навіть дещо. Знаєте, мене дуже лякають віруючі люди, які кажуть, не питання. Мене дуже лякають ці люди. Тому що я знаю, що саме ця людина, коли вона потрапить у складне становище, ця людина збіжить першою. Тому що вона слабка. І все це, друзі, це пафос. Четверта річ, яку ми маємо також усвідомити, щоб наблизити сезон перемоги. Дивіться, тут сказано, можна повернути цей вірш, якщо ти не повіриш. Якщо ти не повіриш. Дивіться, нам треба повірити. Але повірити в що? Повірити не в те, що ми хочемо. Знаєте, для багатьох людей, у багатьох віруючих є такий, я називаю це, не сезон навіть, а життя розчарування. Знаєте чому? Тому що вони вірили дуже багато разів, вони вірили щось, що їм хотілося, а Бог не давав. Хто переживав такі обставини, коли ви за щось вірували, але Бог не дав вам того? Були в когось? Були розчарування? Ну були, ну давайте чесно. Ну були розчарування, звичайно. І знаєте що? Коли ми віримо, що ми хочемо, хто хоче цієї перемоги для України? Але це не означає, що вона буде. Те, що ми хочемо, не значить, що вона буде. Але треба чекати, що скаже Бог. І коли Він каже, що буде перемога, тоді треба цього хотіти. А не сказати, що Бог, ти зробиш те, що хочу я. Тому що як я хочу, так ти хочеш. Ні. Як Він хоче, то я хочу. Саме так це має бути. І наприкінці, на самому прикінці, я скажу вам дуже просту річ. Чому це так важливо, друзі? Тому що сьогодні цей сезон перемоги для України починається, знаєте, з кого? З кожного з нас. З кожного з нас починається цей сезон перемоги для України. І я хочу, щоб ми це зрозуміли, усвідомили, щоб ми переконали самих себе, що сезон перемоги, він поруч, він завжди був поруч навіть. Він був завжди поруч з нами. Але ми дуже часто були далекі від нього. Тому що якийсь час ми сказали, та ні, я вже можу. Я вже можу. Знаєте, у процесі реабілітації є перший пункт, перший шаг. Хто мені скаже, як він, перший шаг зветься? Перший крок. Боже, я без сили. Боже, я без сили. І знаєте, коли цей крок треба проходити, скажіть мені? Кожен день. Кожен день. Зранку чи ввечері? Три рази всього. Кожної миті я маю усвідомлювати, що я безсилий, тому що коли я усвідомлюю, що я безсилий, то сильним стає хто в моєму житті? Він.
Саме тому, друзі, наближайте сезон перемоги. Скажіть мені, чи далеко ця перемога? Вона близько. Вона близько. Вона завжди поруч з тобою. Хтось скаже, а, так ви про перемогу у війні з Росією. Якщо ви зрозумієте дуже добре цю проповідь, ви зрозумієте, що я навіть про це не говорив. Знаєте, про яку я перемогу кажу? Про перемогу Христа у твоєму житті. Про твою перемогу разом з Христом у твоєму житті. Знаєте, можливо, ця війна і не скінчиться ще там, я не знаю, рік, два. Я не знаю, коли вона скінчиться. Хто його знає? Я відчуваю, що скоро. Я відчуваю, але я не знаю саме коли. Но я точно знаю, я глибоко переконаний, що ця перемога, цій перемозі передуватиме перемога, твоя перемога. І саме це буде наближати цю перемогу у цій війні. Амінь. Давайте ми схильнемо зараз наші голови, ми будемо молитись. Але вже я почну молитись, в мене вже язик все здох. На русском языке. Господь, во имя Иисуса Христа, Боже, я благодарю Тебя сегодня за то, что мы слышали то, что мы слышали. Твое слово, Господь, оно живо, оно действенно, оно острее всякого обоюдоострого меча. Боже, я благодарю Тебя и прошу Тебя сегодня. Господь, как мы слышали Твое слово, Духом Твоим Святым, Ты растворяй его в наших сердцах, Боже. Во имя Иисуса Христа мы славим Тебя, мы величаем Тебя, благословляем, Господь, Тебя и Твое имя во имя Иисуса Христа. Господь, пусть наши сердца будут открыты и готовы принять все, что Ты говорил нам. Во имя Иисуса Христа. Аминь.